В Україні на сьогоднішній день чинними є 229 стандартів у системі деревообробки, з яких 5 гармонізованих із стандартами ISO. Ми розуміємо для себе, що 5 стандартів – це фактично ніщо. Це ми говоримо про те, що нам потрібно дійсно в цій сфері працювати, і ми готові до цієї співпраці. І в перспективі перед нами стоїть гармонізація наступних стандартів. Чітко поставлено завдання вирішити питання поглибленої переробки деревини, бо Україна має експортувати саме продукцію, а не сировину. Для української деревообробної промисловості стоїть цілий ряд найважливіших завдань і питань, які необхідно втілити і впровадити на найближчих 5 років. Для проведення експортно-імпортних операцій з круглою та пиляною деревиною та кінцевим виробником нам необхідно, щоб ми користувалися однаковими стандартами. Вони мають стосуватися, ми розуміємо чого, об'єму, вони мають стосуватися сорту деревини, по роках деревини якості, і, зрозуміло, фізико-математичних властивостей деревини. Лише за тих умов, які будуть вигідні, які будуть справедливі, на світовому ринку наші виробники зможуть укладати дійсності справедливі і дійсності необхідні і конкурентноспроможні контракти на світовому рівні. Що для цього нам необхідно зробити? Перше – це гармонізувати необхідну кількість стандартів ISO. Тобто їх має бути не 5, а їх має бути 65. Україна, в першу чергу, для Європи, для східних країн і взагалі для інших світових країн, до 2016 року була в дійсності країною, яка постачала саме сировину. І от хотілося під час гармонізації стандартів, щоб Україна стала в першу чергу не лише сировинною країною, а стала дійсності якісним виробником, який буде виробляти свою продукцію відповідно до стандартів ЄН ISO, для того, щоб гідно представляти не просто своє ім'я, а показувати якісну продукцію, яка може конкурувати на світовому ринку. Дякую.